З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Добрий ранок. Вітаю. Ну, зрештою, пропоную почати ось з цього засідання, екстреного засідання, так, Україна-НАТО. Скажіть, будь ласка, серії російських ударів по цивільних об'єктах України. На вашу думку, це причина зібратись чи привід? Це одна із причин, тому що на сьогоднішній день ви знаєте, що потреба України в системах ППО, вона є. Ми це бачимо, ми бачимо, що продовжують страждати наші люди, що продовжує страждати українська енергетична система. І ми маємо проблеми відповідні. Тому для того, щоб посилити ще більше наше ППО, потрібні такі кроки. Крім того, ми маємо реальні практичні приклади того, коли взаємодія України з країнами НАТО працює і дає змогу зміцнювати нашу систему ППО і говорити про продовження формування саме багатоешеленованої системи, цілісної, комплексної, яка буде діяти відповідно до тих типів загроз і викликів, які є. Я маю на увазі протидіяти дронам, а ми спостерігаємо зараз дещо збільшення застосування ворогам шахедів, дещо зміна, скажімо так, і можливе певне їхнє оновлення програмного забезпечення, удосконалення, так і крилатих ракет і балістичних. Ми на сьогоднішній день чітко побачили, що максимум Росії, який вона може застосовувати під час однієї атаки після тривалих пауз, може складати 120-140 ракет до 150 максимум, не рахуючи дрони. Дронів може бути ще більше. Відповідно, для того, щоб відбивати це все, нам потрібно або більше систем ППО зенітно-ракетних комплексів і літаків з більшою кількістю ракет повітря-повітря для того, щоб це все перехоплювати, або залученості країн НАТО, так як це було в небі над Ізраїлем, для того, щоб вони допомагали нам цьому протидіяти. Адже очевидно так само і наступне, що багато країн НАТО не змогли би відбити такі атаки, які відбиває зараз Україна, завдяки тим, скажімо, діям і рішенням, які вживаються. Тому для того, щоб посилити і збільшити наші спроможності, звичайно, і скликаються такі засідання. Крім того, треба нагадати, що Росія не полишає спроб провокувати і країни Альянсу, тому що ми бачимо дрони або ракети, які час від часу перетинають повітряний простір Польщі. Це є виклик. Отже, тут абсолютно логічний той заклик, який говорив президент України, про який говорить міністр оборони України зараз, про те, що нам потрібно мати фактично можливість спільно збивати ті ракети, які летять над заходом української держави. Крім того, я хочу нагадати, що під ударом під час великих масованих атак по енергетиці України перебувають і сховища газу, в тому числі, де може зберігатися газ партнерів, держав, європейців. Тому, скажімо так, це питання спільне на сьогоднішній день, це питання енергетичної безпеки не тільки для України, а це питання енергетичної безпеки країн Європи, особливо тих, які межують з Україною. І, відповідно, ці країни так само є членами НАТО. Тому тут потрібна більша їх залученість. І, зрештою, потрібно поставити крапку і продемонструвати, що Україна спільно з партнерами здатна відбивати масовані атаки, здатна, ми це вже бачимо, ми на шляху до цього, в нас є хороший результат роботи ППО, але для того, щоб остаточно показати Путіну, що країни НАТО не будуть стояти осторонь, підтримають Україну, і в разі, якщо наступного разу станеться така масштабна атака, коефіцієнти, результати роботи системи ППО будуть ще кращими. Можливо, в тому числі через те, що партнери будуть збивати ракети над заходом нашої держави. Пане Олександре, хочу повернутися до цієї тези. От створення щита протиповітряної оборони. Мене непокоїть ось така думка. Те, що нам потрібен цей щит, немає жодного сумніву. Цей щит потрібен нам на період, поки триває війна, чи ми не зможемо без нього існувати після того, як переможемо ворога? І це вже буде з нами назавжди. Ні, нам це потрібно буде назавжди, треба орієнтуватися. І це непогано, до речі. Розумієте, завжди є стара прописна вірна істина за Сунь Цзи. Так, як він писав, що не питай, чи ворог нападе,
а будь готовим завжди ворога зустріти. І, власне кажучи, ось це для нас буде принцип. Це той принцип, який збережеться в тому числі і після війни. Виклики і загрози вони будуть. І краще мати певні системи, краще їх утримувати, краще їх зберігати і бути готовим до того, що ситуація може змінюватись. До речі, це ж постійний розвиток, розумієте? Ми теж не можемо законсервувати певні рішення і сказати, що ми поставимо установку «Гепард» німецьку, і вона буде стояти ще 20 років і обов'язково зіб'є всі типи дронів. Ми не знаємо, які дрони будуть через 20 років, можливо, Гепард їх уже не візьме, і це буде вже абсолютно безсенсова технологія. Тому це ще й постійне, скажімо так, оновлення, постійне намагання трансформувати систему ППО відповідно до викликів, загроз, які будуть, але те, що вона має бути, і те, що цей щит має бути, я думаю, що це вже очевидно. Пане Олександре, і не можемо не спитати, є ще трохи менше 2 хвилин. На вашу думку, чи буде корелюватись результати, будуть корелюватись результати засідання Україна-НАТО з тим, що відбудеться майже так за тиждень, я маю на увазі 24-те, так, 24-те засідання контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайн? Думаю, що так. Тому що на сьогоднішній день все, що відбувалося і все, що обговорювалось в форматі Рада України-НАТО, це стосується забезпечення потреб України. Як відомо, контактна група – це фактично інструмент, який дає змогу реалізувати на практиці те, про що домовилися. Тобто реалізувати і втілити в життя ті рішення по зброї, по комплектуючих, по ракетах, які нам зараз ракетах для зенітно-ракетних комплексів, які нам зараз необхідні. І питання протиповітряної оборони буде першим, пріоритетним. Наступними будуть це оснащення додаткових українських бригад. Хочу нагадати, що це питання є, про це президент наголошував, про те, що нам треба пришвидшити постачання зброї, тому що навчаються наші бійці. І нам хочеться мати все ж таки більше саме механізованих бригад, а не просто піхотних. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі. Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.